Можемо послухати лідера радикалів Олега Ляшка. І спроможності тих коштів, які піднімаються, ми вважаємо, що це є злочин перед українцями. Саме тому ми наполягаємо, що парламент невідкладно розглянув наш законопроект, це зміни до Конституції України, які ми зареєстрували тривалий час тому. 180 народних депутатів України підписалися під ініційованим нашою фракцією і мною особисто законопроектом про внесення змін до Конституції, які міняють повноваження і посилюють відповідальність Національного банку України. Сьогодні, відповідно до 99 статті Конституції, відповідальність Нацбанку – це лише дотримання стабільності курсу гривні. Насправді, усі центробанки всіх країн світу, провідних, я маю на увазі, економічно розвинутих, одне із головних завдань національних банків цих країн – це сприяння через помірні процентні ставки по кредитах економічному зростанню і працевлаштуванню українців. Ми вважаємо, що відповідний обов'язок має бути покладено на Національний банк України. Адже коли сьогодні український бізнес, українська промисловість не мають можливості брати дешеві кредитні ресурси в Національному банку, в комерційних банках, це означає, що наша економіка є неконкурентоспроможною. Сьогодні Національний банк України намагається стримати курс гривні до долара за рахунок валютних інтервенцій і золотовалютних запасів. Ці золотовалютні запаси сьогодні Національного банку, які становлять трохи більше 15 мільярдів доларів, в основному сформовані за рахунок кредитів Міжнародного валютного фонду. Ми ці кредити маємо повертати з процентами. І це дорога до дефолту, тому що золотовалютні запаси вимиваються і поповнювати їх можна лише або за рахунок нових кредитів, або за рахунок обесцінення гривні, які, як наслідок, як я вже сказав, впливають на найбідніших. Тому ми вважаємо, що єдина можливість стабілізувати курс гривні, відновити економічне зростання в країні – це зміна економічної політики, зміна монетарної політики Національного банку і посилення відповідальності керівництва Національного банку за ту політику, яку воно проводить. Саме тому ми зареєстрували і вимагаємо невідкладного прийняття в парламенті ще одного законопроекту 5257 щодо забезпечення прозорості діяльності Національного банку України та підвищення його відповідальності перед суспільством, де ми пропонуємо запровадження цілого ряду механізмів, які сприятимуть підзвітності, прозорості, підконтрольності Національного банку. Саме керівництво Національного банку виступає проти цих наших ініціатив, мотивуючи тим, що Національний банк є незалежною державною інституцією. Ми в жодному випадку не хочемо позбавити Національний банк незалежності, але коли політика Національного банку призводить до зубожіння мільйонів українців, коли керівництво Національного банку отримує зарплати мільйони щомісяця, і все це за рахунок українців, за рахунок обесцінення їхніх доходів, ми вважаємо, що Національний банк і керівництво має за це відповідати. Саме тому я наголошую, звертаюсь до президента Порошенка з вимогою, відповідно до вимог Конституції України, внести подання до Верховної Ради про звільнення Валерії Гонтаревої з посади голови Національного банку України. Крім того, нещодавно нарешті була сформована Рада Національного банку України, яку очолює Богдан Данилишин. Ми вимагаємо негайно зібрати засідання Ради Національного банку, яка, нагадаю, формується за участю представників Верховної Ради і президента, проаналізувати поточну ситуацію на валютному ринку і вказати суспільству, вказати українцям причини зниження курсу гривні і що робить керівництво Національного банку, Рада Національного банку для того, щоб стабілізувати курс гривні. Ключове, що ми вважаємо, треба робити на цьому тижні і на наступних парламентарних тижнях, це розгляд законопроєктів, які дадуть можливість стабілізувати економічну ситуацію в Україні, підтримати національного виробника і дати можливість створювати робочі місця для українців. Ми вважаємо, що це ключові завдання, які має вирішувати парламент. Крім того, хотів би окремо зауважити і звернути увагу на ситуацію в бурштинових так званих областях. Вчора на Рівненщині стріляли, сьогодні на Житомирщині стріляють внаслідок контрабандного видобутку бурштину. Наслідок цього, тому що кришують все це правоохоронні органи, страждають прості люди українці. Минулого року, у квітні місяці, парламент в першому читанні прийняв закон про легалізацію видобутку бурштину.
співавторами цього закону є в тому числі депутати від Радикальної партії. Потім за рішенням голови парламенту була створена робоча група по напрацюванню закону про бурштин до другого читання. Пройшов майже рік, закону немає. Ми вважаємо для того, щоб захистити життя українців, для того, щоб їх не вбивали, для того, щоб легалізувати видобуток бурштину, має бути негайно прийнятий закон, доопрацьований до другого читання, легалізувати видобуток, створити, наприклад, у Рівному бурштинову біржу, легально продавати цей бурштин, дати можливість місцевим жителям легально заробляти, враховувати в трудовий стаж роботи на видобутку бурштину, запровадити відрахування на екологічні програми для відновлення після тих варварських видобуток бурштину, який є сьогодні. І це дасть можливість зберегти життя українців, тому що ми бачимо, коли вже десятками сьогодні вбивають, стріляють, вже йдуть сінка на сінку, держава, правоохоронні органи не мають права за цим спостерігати зі сторони, не вирішуючи проблеми незаконного видобутку бурштину. Ну і нарешті останнє. Сьогодні преса оприлюднила чергові умови, які виставляє Міжнародний валютний фонд, зокрема, на поточний рік. Це підвищення пенсійного віку, це продаж земель сільськогосподарського призначення, це чергове підвищення тарифів і цілий ряд інших драконівських, абсолютно антиукраїнських мір заради отримання чергового траншу кредиту Міжнародного валютного фонду. В Міжнародному валютному фонді візьмуть мільярд доларів кредиту, а якби перекрили дірки контрабанді на митниці, то отримали б додатково до бюджету 3 мільярди доларів. І немає потреби піднімати пенсійний вік і продавати землю. Коли нам розказують, що головна вимога для продажу землі, тому що це дасть можливість ефективного господарювання на землі, я хотів би навести цифри. Минулого року в Україні зібрали загалом 66 мільйонів тонн зернових. Різних зернових. Це рекорд за 25 років незалежності. Тобто, насправді, для того, щоб збирати рекордні врожаї, не обов'язково продавати землю і залишати українських селян батраками і їхніх дітей. Для того, щоб були врожаї, селянам треба дати дешеві кредити і можливість продати свій врожай. Не за копійки, як це відбувається сьогодні, а за реальну ціну. Доступне кредитування, державні програми підтримки, зокрема фермерства, сімейних ферм, малих сільськогосподарських виробництв. І, будь ласка, будуть нові рекорди. Не по 60 мільйонів тонн, а по 100 мільйонів тонн будемо щороку збирати. Але я хотів би водночас навести і сумну статистику. Минулого року 16 в Україні на 4% зменшилось поголів'я великої рогатої худоби. Воно і так у нас було неважне. На всю Україну, на всю нашу велику країну. 1 800 000 голів корів. Для порівняння, в Новій Зеландії, де 5 мільйонів людей, корів 10 мільйонів. А в нас менше 2 мільйонів. І те поголів'я знижується. І це означає, що селяни залишаються без роботи, а село без соціальної інфраструктури. І українська влада, замість того, щоб шукати нові ринки збуту, замість втраченого російського, нічого не роблять. Одні конфетки Рошен продають скрізь. Замість того, щоб по закордонах продавати, Китай щороку споживає 800 мільйонів тонн сала. Китайці, наші брати-китайці, те сало їдять, свинину куди завгодно. І з усім на світі. Чому ми не працюємо в Китаї? Чому там немає нашого сала? Чому ми не заводимо сюди китайські інвестиції, а в обмін їм наше сало, наш хліб? Наголошую, хліб, а не зерно. Тому що, коли вивозять зерно, так само, як вивозять необроблений ліс-кругляк, це забирають в українців роботу і можливість годувати свої сім'ї. Тому я вимагаю від президента, від прем'єр-міністра точити лижи не в Брюсселі і Вашингтоні, а в Китай, в Індію, в Іран, який сьогодні після санкцій. Ось де наше поле для реалізації наших можливостей і продажу нашої продукції. Замість того, щоб продавати харківський турбоатом, поїдьте президент із прем'єром в Китай, в Іран і домовтесь про продаж продукції харківського турбоатома. Турбін, які там потрібні. Замість того, щоб приватизувати ключові державні підприємства, поїдьте й домовтеся, щоб наші Антонови продавали по всьому світу. А не в той же Іран зайшли
Боїнги, зайшли ембраєри. Де наш Антонов? Хто буде годувати 13 тисяч українців, які працюють на підприємстві Антонов? Хто буде годувати мільйони селян, які сьогодні не мають можливості навіть свою продукцію всередині в мережах продати? Хай китайці їдять нашу продукцію, хай індуси їдять нашу продукцію на здоров'я. Тому не землею треба торгувати і не пенсійний вік підвищувати, а торгувати дорогу, пробивати вікно в Китай, в Індію, в Іран і туди везти нашу продукцію. Але не тільки конфети Рошен, при всій моїй повазі до цього національного виробника, а й усе інше, що може виробити Україна. Натомість, що хоче уряд, вони знову піднімають стару пісню про скасування мораторію, нашого мораторію на заборону вивезення необробленого лісу-кругляку. Що це означає? Це означає, ліс в Україні вирубають, он зараз подивіться, які сніги йдуть. А потім будуть повені через те, що немає лісів, тому що він не може затримати сніг, те дерево, яке стояло там. А потім мільярди будемо тратити на ліквідацію наслідків повеней. В Альпах ніхто нічого не рубає, а в нас хочуть це вирубати і вивезти. Хочете нашого лісу, шановні європейці, сюди в Україну привозити обладнання? Ми скасували імпортне мито, ми скасували ПДВ на нове обладнання. Привозьте, ставте. Мінус 30% від вартості обладнання. Створюйте робочі місця для українців. Хочете нашої землі, привозьте сюди інвестиції, сійте врожаї і вивозьте зібраний врожай, а не українську землю. І от тоді буде стабільна гривня, тому що сьогодні у нас 90% експортної виручки від продажу сировини. Обвалились ринки десь в Китаї чи в Азії, ціна на сировину пішла вниз, у нас обмілів валютний потік. І потім ми питаємо, чому гривня по 30, та вона завтра по 130 буде, якщо не працюватиме українська економіка. Якщо у нас не буде модернізації наших основних фондів, тому ми, коли говоримо про радикальну зміну економічної політики, то це одне. Економічне зростання можна зробити тільки за рахунок модернізації і нових робочих місць для українців. От тоді буде стабільна гривня, тоді в людей будуть гроші, реальні гроші, а не папірці, нічим не підкріплені. І тоді Україна матиме майбутнє. І тоді ми не будемо прогинатися перед ким завгодно. Тому що в світі поважають тільки сильних. Хочемо бути сильними, треба бути економічно розвинутими, сучасними, модернізованими. І в цьому глобальному світі, у цій жорсткій конкуренції між народами і країнами, виграють тільки найсильніші. Жебраки програють, голожопі програють. Голодранці і ті, хто себе не поважають, програють. Виграють сильні, виграють достойні, виграють освічені і здорові. Тому основні вкладення в науку, які сьогодні уряд скорочує і знищує науку, основні вкладення в освіту, в здоров'я українців і в робочі місця. От що треба робити. І я сподіваюся, що мене всі почули. А хто не почув, ваші проблеми. Ми голосуємо за підвищення зарплат українців. І ми вважаємо, що та політика, яку сьогодні проводить Національний банк, обезцінюючи гривню, фактично обезцінюючи зарплати і заощадження, і пенсії українців, це злочинна політика. І всі, хто виступає проти підвищення зарплат українців, це люди, які не розуміють простої очевидної істини. Не можна мати багату країну, коли 90% жебраків. Коли президент хвалиться в Одесі, що 55% домогосподарств отримують субсидії. І президент так хвалиться, що хочеться йому ордена за це повісити. Нашли чим хвалиться, паразити. Хвалиться треба, скільки робочих місць зробили, скільки доходи людей підняли. От чим хвалиться треба, а не тим, що всю країну перетворили на жебраків і посадили на субсидії. Чому? Я стверджую, що це цілеспрямована політика перетворення українців на жебраків. Тому що жебраки не обирають чесну владу. Тому що коли влада може прийти перед виборами, роздати по 300 гривень, і люди продадуть свій голос, то це дорога, яка не дасть можливості реформувати і зробити сильною нашу країну. А я хочу, оскільки нам немає куди їхати,
Я хочу, щоб ми жили в сильній країні, потужній, економічно розвинутій. І щоб українці не шукали своєї долі десь по світах, а мали цю долю тут, в Україні. Я вже відповів на ваше питання, ви не почули мене. Ми голосуємо за підвищення зарплат для громадян. Депутати – це не найнужденніші, які потребують першочергового підвищення зарплат. Якщо не змінять ці суми, а цей документ винесли на голосування, як ви будете за нього голосувати? Яка на вашу думку має бути зарплата депутатів? Я вважаю, що система оплати праці і державних службовців, і представників, керівників державних підприємств, і народних депутатів має бути приведена до відповідності. Це нонсенс. Подивіться, що в нас відбувається з зарплатами. У нас керівників Укргазвидобування отримують мільйони зарплати в місяць. Я нещодавно дивився інформацію, начальник якогось відділу в адміністрації морських портів отримує зарплату в місяць 200 тисяч гривень. Ну скажіть мені, хіба це нормально, коли людина в селі отримує 900 гривень пенсії, коли людина на заводі отримує 2-3 тисячі, начальник відділу собі встановлює зарплату 200 тисяч гривень на місяць, а потім чи суддям по 300 тисяч гривень. Це повний бардак у виплаті заробітних плат. Раніше згадайте, як було. Залежно від посади, зарплата і градація. А сьогодні всього цього немає. І тому, говорять, зарплата депутата 20 тисяч багато. Слухайте, я вам навожу цифри. 200 тисяч у місяць отримує начальник відділу на державному підприємстві. За що їм такі зарплати? За те, що вони дерибанять державні підприємства? Тому я вважаю, що уряд має негайно приступити до реформи системи заробітної плати. Заробітна плата державних чиновників має бути прив'язана до економічного зростання в країні і до середньої зарплати по Україні. Якщо середня зарплата в Україні, наприклад, 3 тисячі гривень, максимальна зарплата не може бути більше, ніж у 10 разів більше. Незалежно від того, чи це керівник державного підприємства, чи це президент України, чи це народний депутат. А коли у нас на державних підприємствах фактично за рахунок платників податків отримують мільйонні зарплати, коли в президента зарплата 30 тисяч гривень на місяць. Це нонсенс. Такого немає ніде в світі. В приватній компанії, будь ласка, встановлюйте собі які завгодно зарплати. Коли йдеться про державний сектор, коли йдеться про державні компанії, має бути система оплати праці, вона повинна бути заохочувальна, щоб люди мали стимул до роботи, але водночас вона повинна бути справедливою. Тому що це не може бути такий розрив зарплати. Одні отримують мільйони в місяць, інші отримують 1000-2000 гривень зарплати на місяць. Має бути прив'язана зарплата до економічного зростання, до середньої зарплати по країні. Таке наше бачення в реформуванні системи оплати праці. Дякую.